Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні понеділок, 11 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Трьох нетверезих водіїв за кермом виявили впродовж ночі патрульні поліцейські в обласному центрі, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. Дорожньо-транспортних пригод в Хмельницькому та на автодорогах Н-03 і М-12 не було. В обласному центрі за ніч на службу 102 надійшло 73 виклики. Зі слів інспектора поліції, містяни скаржилися на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували 61 випадок. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки. За ніч в Хмельницькому перинатальному центрі народилося двоє дітей – хлопчик та дівчинка, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 700 грамів, найменша вага – 3 кг. Всеукраїнська акція «Ні розпродажу землі» розпочнеться сьогодні в 9.30 на магістралях України. В Хмельницькій області акцію проводитимуть на автодорозі Е50 біля села Прибузьке Хмельницького району. На неї зберуться члени громадської спілки фермерів «Всеукраїнська аграрна рада», повідомляє заступник голови спілки Алім Міщук. За його словами, цього тижня Верховна Рада розглядатиме законопроєкт за номером 217810 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Остаточне рішення, після якого відкриють ринок землі, мають прийняти сьогодні на черговому засіданні Погоджувальної ради. Алім Міщук розповідає, уряд планує прийняти законопроєкт до проведення парламентських слухань щодо земельної реформи, які мали відбутися 4 грудня цього року. Учасники акції хочуть закликати президента, уряд та депутатів відкликати подані законопроєкти про ринок землі. На думку мітингарів, вони спрямовані на олігархізацію аграрного сектору і тотальне знищення малого і середнього фермера. Такі рішення підготували в 15 обласних та 64 районних радах України. На акції «Ні продажу землі» працюватимуть кореспонденти Суспільного. Подробиці ми дізнаємося в наших денних випусках новин. 67 громадських проєктів подали хмельничани в рамках бюджету участі. Наразі триває голосування за 29 відібраних проєктів. Про це новинам на Суспільному розповіла начальниця управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, голосування триватиме до 21 листопада, і кожен охочий може підтримати ті 5 проєктів, які йому до вподоби. В цьому році було подано 67 проєктів на участь у конкурсі, однак попередній відбір пройшли лише 29 проєктів, які були допущені до голосування. На наступний рік ми виділяємо 3 мільйони гривень для реалізації проєктів. В попередні роки були, якщо сумарною сумою, вже витрачено 5 мільйонів гривень на подібні проєкти. 2017 року здійснюється реалізація проєкту, це буде четвертий рік реалізації проєкту. В минулому році були заявлені такі цікаві проєкти, як смарт-бібліотека. Є проєкт по влаштуванню відпочинкових зон біля нашого спортивного комплексу «Плоскирів». І з'явилися два парклети, де після занять спорту можна відпочити, провести гарний час. Дуже цікавий проєкт – це майданчик для гри в бочі. Це нова для Хмельницького гра, і вона завдяки таким проектам громадських ініціатив була впроваджена у цьому році теж. 460 дітей з України, які склали 28 команд, змагалися у відкритому кубку міста Хмельницького з художньої гімнастики. Тривали змагання 2 дні. Про це розповіла головна суддя змагань Олена Реп'єва. Учасники, які набрали найвищі бали, отримали право виступати на чемпіонаті області, який відбудеться за місяць, додає Олена Реп'єва. До нас приїхало багато команд з Києва, з Дніпра команда, з Кам'янця-Подільського, зі Львова, з Калинівки, з Рівного 2 команди. Діти, які на цьому чемпіонаті покажуть гарні результати, вони мають змогу виступати на чемпіонаті області, який вже відбудеться за місяць. Як відбувалися змагання, дивіться в нашому випуску новин о 8 ранку. Тож, до зустрічі о 8 ранку.